Де брати сили на боротьбу? Ми інколи дуже часто здаємося, і здаємося не тому, що в нас немає натхнення, можливо, в нас немає якоїсь там мотивації чи цілі, а в нас немає саме сили для того, щоб діяти, оскільки стільки перешкод, вони виснажили нашу силу волі, і в нас просто її немає, щоб діяти в подальшому. Де брати цю енергію? Як діяти і як наповнюватися? Я буду сьогодні говорити не як знавець. Я цього не знаю, я вчуся разом з вами, я пізнаю цей світ. І ми повинні це пізнати разом, досконалювати і завжди діяти в цьому напрямку, пізнавання цього. Тому що чогось нам бракує, ми маємо розуміти, що ми не супергерої, у нас всі тили не закриті, у нас є десь один тил слабенький, другий тил сильніший, третій, можливо, дуже сильний. Якщо ми не будемо знати, як себе удосконалювати в тих слабких тилах, отут буде справжня проблема. Поїхали. Сила волі – це такий кусючий ресурс, який в нас буде забиратися постійно. Ми просто не будемо його бачити ніколи як актив, оскільки він дуже тонкий, ми не можемо його відчути. Як правило, можливо, ви помічали, коли у вас була якась хвороба, коли ви перехворіли, після того організм повертав собі свої сили, якимось чином виходило очищення старих енергетичних блоків фізичного стану, тобто ви оздоровлювалися, особливо, коли це було пов'язано, наприклад, з високою температурою. Таке підняття сили волі, особливо, коли ви ще підтримуєте себе харчуванням в ці моменти, коли ви слідкуєте за цим, ви відчуваєте потенціал, ви відчуваєте новий рух, вас щось якби рухає ззаді. А коли потенціал згасає, коли сили немає, як на супротиві. Я хочу сказати, що це однозначно не перемога, коли ми з вами діємо, а сили волі немає. І коли сили волі немає, вона може бути просто відсутньою. Тобто є два елементи, коли нас штовхають зсередини і коли нас не штовхають, а ще й перешкоджають. Наша сила, наш дух, який буде назбирувати стосовно кожного якогось повороту, важкості, конфлікту, непорозуміння, падіння, він буде наростати. Як зробити так, щоб ця сила волі хоча б трішки виросла, хоча б трішки адаптувалася під наш потенціал? Як це зробити? Як це реалізувати так, щоб ми відчували кайф, задоволення? Я скажу те, що може допомогти нам з вами. Не лише вам, мені з вами, тому що ми маємо рухатися і рости в цьому постійно. Першим я б на вашому місці і на своєму місці взяв і зорієнтувався на якісь свої сильні сторони. Тобто, сильні сторони завжди будуть нас підштовхувати. Сильні сторони завжди будуть давати нам ефект ракети. Тому що ми будемо собою пишатися, ми будемо рухатись вперед. Але коли ми цього не робимо, а погодьтеся, багато разів ми лише шукаємо собі мінуси. Ми не можемо знайти собі в плюсів. Ми не можемо на цьому будувати фундамент. Не можемо на цьому відштовхуватись. І ми втрачаємо нашу силу волі, наш потенціал до нового зросту. Наприклад, я зараз стою з вами. На мене дивиться, ну, як мінімум, чоловік 100. Мені, насправді, було раніше незвично, тому що ці погляди, вони не знають, як себе поводити, як реагувати на мене, так? Але перед тим я розумію, що мені важливо пройтися по очах кожного, хто тут лежить, от просто подивитися їм в очі, навести з ними контакт, показати, що я тут ведучий, я тут веду, я тут розповідаю інформацію, я щось записую, я свій, не хвилюйтесь, все окей. Тобто проявляти себе в тому напрямку, аналізуючи ситуацію, підлаштуватись до ситуації. Так само я рекомендую з першим пунктом виявити свою, якби, сторону сильну, а наступним пунктом виявити слабку сторону. Наприклад, я комплексую при зйомці відео, так? Я комплексую перед людьми, і це нормально. Але підготуватися, забити фундамент, для мене допомагає подивитися їм у очі, і зараз я записую відео. Наприклад, я можу дивитися кожному в очі. Тому що коли ти їм не дивишся, потім ще й починається велика кількість поглядів насправді. Велика кількість поглядів, яка просто тебе роз'їдає, це дуже дискомфортно, відчуваєш, що ти щось крадеш у людей. Під номером 3 буде болючий пункт, тому що не всі ми його любимо. Не всі ми любимо аналізувати насправді свою слабку сторону, своє те, що може нам зменшувати силу волі. Ну, до прикладу, я дуже різко реагую на критику. Але це не є нормально. Це не є нормально, тому мені потрібно цю критику сприймати, аналізовувати, дивитися, чи ця критика справді впливає на мене, чи вона справді допомагає мені ставати слабшим. Ну, до прикладу, мені говорять, що я маю занадто худі ноги, так? Що я їх не качаю. Добре, супер. Яка в мене ціль? Мати ці ноги чи не мати? Яка в мене генетика? Який в мене зріст? І хто мені пише? І коли я аналізую, що насправді для мене це не несе цінності, тому що в мене є пропорційність, з якою я добувався всього життя,
І люди, які мені це пишуть, це люди, або яких взагалі немає форми, а вони просто тестостеронові пауерліфтери великі, або в них ще якісь там наміри були свої, або гормональні качки. Мене вони не цікавлять. Для мене вони не є авторитетами. Для мене є авторитетність щось інше, естетика. Задоволення у дзеркалі саме від тіла, яке я планував роками з дитинства. Тому що в мене був мультик Dragon Ball Z, я був фанатів від нього, і там було дуже багато естетичних класних тіл. Тому ось таким чином я собі це аналізую. І як би це не було важко приймати, будь-яка критика навіть може бути правдою. І це нормально. Наприклад, ми з вами зараз можемо сказати собі, ми втрачаємо силу волі через те, що переглядаємо велику кількість серіалів. Серіали, які не дають нам розслабитись, вони забирають нашу увагу, наш час. Ми не можемо сконцентруватись і навіть написати банальний план наших дій, план наших мрій, тому що ми стараємося відволіктися. Це відволікання, це приховування від реальності забирає наш час. І хто мені буде це говорити, я сприйму, скажу, блін, реально, це так є, тому що мені на даний момент це дуже актуально. Я трачу час впусту, значить, сила волі там теж буде гаснути. Ось такі моменти, такі напрямки, що є десь такий хоча б маленький кусочок правди, який запалив вогнище в вашому серці. Поділіться близьким людям, щоб вони були разом з вами і розуміли, про що йде мова, бо буде спільна підтримка, буде спільна реакція, спільна радість, спільна любов, спільний зріст. І це буде круто. Поділіться прямо з ними, а з вами був євродієтолог Ростислав Романів. Під відео є подаруночок. Я завжди стараюсь його обновлювати, тому заходьте і проводьте свою реєстрацію вашого подарунку прямо зараз від євродієтолога з України. Ба-ба!